А ще одна надважлива тема, яку я вважаю, не можна замовчувати, тому що з лютого Україна почала купувати електроенергію, знаєте де? В Росії. За перші 8 днів поставки зросли більше, ніж у четверо. Всього на добу Україна купує російської електроенергії майже 20 мільйонів кіловат-годин. А це еквівалент роботи двох атомних блоків Рівненської АЕС. У цій ситуації в мене, Олег Валерійович, для вас запитання. Останній тиждень Нацкомісія по тарифах лякає українців віяловими відключеннями електроенергії. Чи не здається вам, що чиновники НКРЕКП і окремі народні депутати навмисно нагнітають паніку? І взагалі, чому посеред зими нас лякають відключеннями? І хто в цьому винен? Криза в енергетиці – це результат їхньої фактично диверсійної півторарічної діяльності. Голова НКРЕКП Валерій Тарасюк, його рідний брат займається корупцією на енергоринку, голова парламентського комітету Андрій Герус. Оцей Герус кожен день виступає і виправдовує російський, білоруський імпорт, тому що стали українські енергоблоки і немає вугілля. А хто довів до того, що в Україні на станціях немає вугілля? Хто довів до того, що стають енергоблоки? Чому немає вугілля? Тому що в результаті їхньої політики виникли величезні борги на енергоринку, і в компанії просто не було коштів закладати нові лави для того, щоб видобувати вугілля. Хай вони полізуть чи поїдуть, залізуть у лаву, якщо не побояться, щоб їх там шахтарі не прибили, безробітні. Чи хай вони поїдуть просто на шахту і попитають, вугілля з неба не падає. Щоб добути вугілля, треба інвестувати сотні мільйонів, і не гривень, а доларів. А де їх узяти? От вони продають електрику, з електрики вкладають у видобуток вугілля. Тому сьогоднішні величезні борги, криза в енергетиці і стало причиною їхньої діяльності. І внаслідок цього вони тепер розказують, що ми вимушені купувати імпорт. Ні, це брехня. Те, що вони сьогодні купують імпорт, це чисте мародерство. Я спеціально взяв цифри. Так. Це не таємні цифри. Їх можна взяти в Національна енергетична компанія «Укренерго». Минулого понеділка на «Свободі слова», на ICTV, виступає міністр закордонних справ Дмитро Кулєба. І на питання журналіста, який його питає, чому ми купуємо російську електрику, фактично фінансуємо агресора, міністр закордонних справ розказує, що це ми вимушені, тому що це аварійна допомога. Тому що у нас не вистачає електрики, і тому ми запрашуємо аварійну допомогу. Я спеціально для міністра закордонних справ, а я його знаю ще коли Дмитро Кулєба працював послом України в Страсбурзі. Я зараз хочу йому сказати цифри, щоб він з ними ознайомився. Тому що насправді те, що він сказав, не відповідає дійсності. Значить, Україна закупила імпортної електроенергії загалом із 2019 року, коли поправками Геруса було змінено закон і дозволено купляти російську електрику, із липня 2019 по 4 лютого 2021 року Україна закупила 1 мільярд 570 мільйонів кіловат-годин імпортної російської і білоруської електрики. У 2021 році закуплено з 1 лютого 227 мільйонів кіловат, із них в Білорусі, а фактично в Росії, з атомної станції в Білорусі, яка побудована за російські гроші, за російський кредит. І все, що ми платимо білорусам, отримують росіяни. Білоруська електроенергія – 223 мільйона кіловат, російська електроенергія, наголошую, з 1 по 4 лютого – 4 мільйона кіловат, і аварійна допомога, яку закупила компанія «Укренерго», 17 мільйонів кіловат. Тобто, насправді, із загального обсягу 1,5 мільярда кіловат електроенергії, яку ми закупили в Росії і Білорусі, державна компанія «Укренерго» для аварійної допомоги закупила тільки 17 мільйонів. Усе інше – це комерція, це торгівля на крові, це фінансування країни-агресора. І тому, коли міністр закордонних справ виправдовує закупівлю російської електрики, бо це допомога аварійна, а це не відповідає дійсності. Тому у мене кілька питань. Перше. Або міністр закордонних справ не володіє інформацією. І його підвели помічники, які йому дали недостовірну інформацію. Або міністр закордонних справ свідомо дезінформує українських громадян.
чого я не допускаю, знаючи раніше, не знаю, як зараз в статусі міністра, але раніше Дмитро справляв на мене позитивне враження як чесної, відповідальної людини. Або третє найгірше, міністр закордонних справ виправдовує російську енергетичну експансію, чого я взагалі навіть не можу допустити, як це можливо. Тому я прошу шановного пана міністра закордонних справ з'ясувати цю ситуацію в найближчому ефірі, пояснити українцям, чому він виправдовує імпорт, ворожий імпорт російської електрики. Кому, як не їм, знати, що для Росії енергетика – це не комерція, це політика. Вони запускають сюди російську електрику, російський газ для того, щоб убити внутрішнє виробництво, щоб підсадити нас на голку залежності. Нам у 2015 році, коли уряд Арсенія Яценюка прийняв рішення відмовитися від російської газу, нам розказали, ми не проживемо без російського газу. Прожили? Сьогодні Геруси і Тарасюки нам розказують, що ми не проживемо без російської і білоруської електрики. А ви попробуйте прожити. От просто візьміть і забороніть її імпорт. Чому вони не забороняють? Я вам скажу, я провів розслідування. І це скандальне розслідування. І з цього приводу я спрямую факти до правоохоронних органів. Інформація, яка є в моєму розпорядженні, дає підстави зробити для висновку, що голова НКРЕКП Валерій Тарасюк обслуговує інтереси Віктора Пінчука. Фірми, які Віктор Пінчук, який має великі активи, в тому числі феросплавні заводи. Феросплавні заводи, вони найбільші споживачі електроенергії. Пінчук хоче продати свій бізнес. Ні для кого не є таємницею, що він на ринку виставив на продаж свій бізнес. І за рахунок зниження, штучного зниження ціни на електрику, за рахунок закупівлі російської електрики, він таким чином намагається підняти вартість своїх активів. Валерій Тарасюк був призначений головою НКРЕКП за протекцією Віктора Пінчука. Валерій Тарасюк, голова НКРЕКП, голова комітету з питань енергетики Андрій Герус. Вони відпрацьовують, вони сьогодні працюють в інтересах Пінчука. Заради одного Пінчука, заради його активів. Вони, до речі, протягнули в парламенті і поправку про так звану зелену металургію, де Пінчук єдиний, не селяни, не багатодітні сім'ї, не інваліди, не ніхто. Один Пінчук отримав знижку на купівлю в дешевшої електрики для так званої зеленої металургії. Так от, заради бізнесу Пінчука вони сьогодні знищують українську енергетику і роблять Україну повністю енергозалежною від Росії. Всі ці факти повинні бути стати предметом розслідування Національного антикорупційного бюро, Служби безпеки України і Генеральної прокуратури. Тому що державні чиновники, державні службовці, Валерій Тарасюк, Андрій Герус працюють конкретно в інтересах конкретної людини, конкретного бізнесу Віктора Пінчука, розвалюючи, знищуючи Україну, ставлячи її в повну залежність від країни-агресора. Я вимагаю від президента України, тому що коли я йому аплодував за те, що він закрив російські канали, це не значить, що я йому буду аплодувати, йому чи Шмигалю, за їхню бездіяльність і фактично потуранню знищенню української енергетики, української вугільної галузі і української енергонезалежності. Я звертаюся до них з вимогою. Витягніть голови, не ховайте як страуси голови в пісок. Через вашу бездіяльність, через те, що ви не вживаєте заходів, наживаються одиниці за рахунок знищення української енергонезалежності. Прийміть ті рішення, які ви зобов'язані прийняти. Забороніть імпорт російської і білоруської електрики. Зробіть все, щоб стабілізувати українську енергетичну систему. Погасіть величезні борги перед енергетиками, перед шахтарями. Не добивайте українську незалежність і припиніть залазити в кишені українців. Тому що коли повністю зупиняться українські шахти, українські станції, українські атомні чи теплові станції, звідки ми все це будемо брати? Нам будуть розказувати, нас виходу немає, ми маємо купувати все це в Росії. Чому ми мільярди доларів повинні фінансувати робочі місця російських енергетиків, російських шахтарів? Чим українські шахтарі завинили перед президентом Зеленським чи перед прем'єром Шмигалем, що вони дозволяють заробляти російським
нашим конкурентам. Забирайте роботу в українських громадян, в українських робітників. Припиніть цей грабіж країни, вбивство українців, їхньої віри в те, що вони можуть заробляти і жити в незалежній країні. От і виходить, що от все, що ви говорите, що до безкінечності така ситуація, вона продовжуватися просто не може, тягнутися так довго не може. Рано чи пізно мільярдні борги, збитки призведуть до зупинки електростанцій, вугільних шахт, почнуться перебої з електропостачанням, і що? Тоді виходить, що в нас буде знову одна, ну я не хочу використовувати слово «надія», але залежність з боку Російської Федерації для цього, купувати там, для цього все, коли в нас все встане. Для цього все спеціально робиться. Останні півтора роки в цифри річ уперта. І цифри показують. Ось графік цін на електроенергію. Так от вони людям дають ілюзію про те, що начебто ціни знижені. Сьогодні вся українська енергетика працює в збиток. Вся українська енергетика фактично вона банкрот. І це політика півтора роки діяльності нинішньої влади. І якщо вони не припинять цю політику, ми знову вимушені будемо залізти в енергетичний зашморг Кремля. І платитимуть за це українці із своїх кишень, своїми космічними платіжками. Дякую за